Всім доброго дня! Ви на каналі компанії Мінігро Мукачево. Сьогодні 14 січня. Хочемо привітати Василів і Васильовичів з їхнім святом. Хай вам щастить, міцного здоров'ячка вам і всього самого найкращого. Сьогодні ми би хотіли з вами поговорити про купівлю техніки, тракторів, навісного обладнання в режимі онлайн. Так як ви всі знаєте, у нас зараз локдаун. Всі підприємства закриті, але ми працюємо в режимі онлайн. Цією послугою вже багато у нас клієнтів користуються. Чесно кажучи, це відсотків 60 наших продаж, які ми продаємо на Закарпатті. Це все онлайн. Багато тракторів вже було продано. Люди знають, що от є, наприклад, шифанг у сусіда, він якісний. Він перезвонив нам, замовив, ми привезли. Так само по іншим моделям. Щоб замовити трактор, всього-навсього вам треба зробити декілька кроків. У нас є сайт Мінігро.ua, ссилка буде під описом цього відео. Заходите на наш сайт, вибираєте собі техніку, там є фотографії, відео, характеристики, ціни, і ви можете замовити техніку прямо онлайн. Якщо вам треба додаткову консультацію, так само, ви знаєте, всі наші номера телефонів, так само вони будуть в ссилці під описанням цього відео. Ви можете так само приїхати, тобто зателефонувати нам, замовити трактор. Ми вас проконсультуємо по наявності техніки, по акційним знижкам, по навісному обладнанню, яке у нас є. Доставка у нас безкоштовна. Якщо ви вже оприділилися з трактором, це простіше. Позвонили, ми привезли. Якщо не оприділилися, ми вам поможемо вибрати трактор на ваш бюджет з навісним обладнанням чи без. Наперед нам гроші ніяких не потрібно давати, ніякі там завдатки, чи аванси, чи на дорогу, тому що є багато шахраїв, інтернет-магазинів, які цим займаються. Нам ви позвонили, ми домовилися про певний трактор, ми вам його доставляємо. І ви вже на місці розраховуєтеся. Да, багато людей хочуть трактор пощупати. Переживають, що їм привезуть якийсь некомплектний чи дефектний трактор. Ми хочемо вас запевнити, що всі наші трактора справні, всі в гарному стані. Дуже багато вже приїхало поставок 21-го року на деякі трактора, такі як Оріон 244 з реверсом, рівною підлогою. Та є ще в нас Булати 254, Синтаївська група, на них діють знижки. Ось Фотони, це 20-го року. Тобто ви можете не переживати, ви повністю застраховані від невдалої покупки. Ми привезли вам трактор, ви його першим ділом дивитеся, катаєтеся на ньому. Всі трактора з антифрізом, в зимній період антифриз іде в подарунок. Ви прокаталися, якщо вас все влаштовує, тільки тоді ви розраховуєте. Якщо в випадку ви замітили чи якийсь дефект, чи не так працює двигун, ми завжди поїдемо назад з трактором. Але такого в нас ще не було, і нам, повірте, нема смислу їхати до вас з трактором, тратити кошти на доставку, щоб привезти вам несправний трактор і з ним вертатися. Ну, це негативна реклама для нас, тому цей трактор, який для вас їде, він буде в ідеальному стані. Перед покупкою так само ми можемо зробити фотографії. Дуже багато клієнтів у нас просять фотографії саме трактора, який до них їде, щоб вони бачили стан. Можна зняти додатково відео, як він працює, як працюють органи керування. І туди вже людина приїжджає, дивиться, да, це цей трактор, який був на фотографіях, катається, ще раз все перепровіряє, влаштовує, розраховується. Ми так працюємо вже дуже давно, багато, дуже багато дійсно тракторів продаються онлайн. Люди дуже рідко їздять, тому замовляйте всіх гарних покупок.